Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостя, который присоединяется к нам в эфир с Мариуполя. Это заместитель командира полка Азов Святослав Паламар, позывний Калина. Пане Святославе, вітаємо вас. Селям алейкум. Слава Украине. Вітаю вас, алейкум ассалям. Расскажите, что сейчас происходит в Мариуполе? Какая последняя обстановка? Сьогодні вночі були надзвичайно сили. Працювала корабельна артилерія. Після того, як вона замовкала, працювала авіація, скидалися бомби. Після того, як перестала працювати авіація, знову стріляла корабельна артилерія, потім знову авіація. Також весь цей час працювала ствольна артилерія, танки, обстрілюють території заводу. В принципі, що станом і на зараз теж відбувається. Зараз відбуваються обстріли зі ствольної артилерії. Зараз намагаються деякі групи піхоти за підтримки ствольної артилерії пробити нашу оборону та прорватися на територію заводу. Але ми захищаємо цивільних, ми захищаємо наших поранених, які тут. І ми робимо все можливе для того, щоб їхні спроби штурму не вдалися. То есть оккупанты просто врут, и Путин непосредственно просто врет, когда говорит о том, что в Мариуполе уже нет никаких боевых действий, что он там отдает приказ не штурмовать Азовсталь и так далее? Ну, після того, як прозвучала заява Путіна про те, що ми в повному оточенні та вони хочуть зберегти своїх військових, вони не будуть штурмувати Азовсталь. Зразу після цього пішла велика атака піхотна з колонами танків, з колонами бронетехніки. Нам вдалося на той час відбити цю атаку, знищити 3 танка, знищили БМП, піхоту, БТРи і так далі. Ну, тобто, і після цього не було припинення вогню. Навіть скажу більше, росіяни казали про режим тиші, згідно якого цивільні повинні були вийти під їхні гарантії. Я скажу, що в цей час не було жодного припинення вогню, стріляла артилерія, скидувалися бомби з БПЛА, серед цивільних є поранені, серед цивільних там 3 поранених людини, це одна жінка старших літ, це просто жінка середніх років, а також один чоловік, де бункер їхній був повністю завалений від ударів авіабомб. Наші хлопці пролізли туди, під обстрілами розчистили один вхід, залізли туди, принесли їм води, розчистили завали та надали першу медичну допомогу. Отака ситуація. В бункері перебувають діти від 4 до 16 років. Полевой госпиталь, также мы слышали, что обстреляли российские оккупанты. Какая там ситуация? Щодо ваших слів про Путіна і їхніх дій. Женевська конвенція говорить про те, це стаття 19 від 49-го року, про те, що військові повинні дотримуватися правил гарантій безпеки як одна, так і друга сторона, стаціонарним чи мобільним пунктам надання медичної допомоги військовим. Ті військові не являються колаборантами, ті військові не являються комбатантами, так, тому що вони не можуть вже тримати в руках зброю, тому що в деяких військових і рук уже немає, це складні проведення ампутації і так далі. Але в той же час вони інтенсивно обстрілювали 2 дні підряд бункер, де знаходяться поранені. Серед тих, хто там знаходився в бункері, є 200-й, є багато 300-х із працівників персоналу, завалена кімната з хірургічним обладнанням, там, де проводилася операція. Медикаменти, які у нас залишилися, теж не всі вдалося розкопати. Це і обезболюючі, які необхідно вкрай важким пораненим. Ситуація насправді дуже складна, критична. І ми розраховуємо на те, що ООН, Червоний Хрест та світові політики
зможуть нарешті евакуювати цих людей, як цивільних, так і важко поранених в першу чергу. Но если говорить о количестве раненых и количестве тех, кто продолжают находиться на территории промзоны Азовсталь, это сколько человек, сколько гражданских, сколько военных сегодня ранены, сколько в целом находится человек в бункере в Азовсталі? Про кількість військовослужбовців, які тримають в руки зброю, я, звісно, не скажу. Ви розумієте, якщо говорити про поранених, то станом на декілька днів тому їх було більше 500. Зараз, звісно, при таких інтенсивних бойових діях кількість поранених військовослужбовців збільшилася, кількість важких поранених теж збільшилася. Щодо цивільних, це сотні цивільних. Просто ми не маємо змоги добратися до всіх підвалів, та ми не знаємо всіх підвалів та бункерів, де ще можуть знаходитися цивільні. Дуже багато зданій в аварійному стані, вони розсипалися, і це просто земля, під якою є багато завалів. Для того, щоб їх розібрати та подивитися, чи є ще там живі люди, нам потрібна спецтехніка в першу чергу. Ми не в змозі розібрати важкі бетонні плити. Також територія Азовсталі закидана просто величезною кількістю бомб, снарядів, які також не розірвалися, і це теж несе небезпеку. А сейчас, вот на данный момент, Мариуполь полностью оккупирован российскими войсками, либо же есть те территории, которые контролируют украинские военные, наши защитники? Звідки я з вами говорю, це територія України. І Маріуполь – це теж територія України. На жаль, більша частина Маріуполя в дійсності окупована російськими військами. Це правда. Єдиний оплот опору – це територія Азовсталі. І деякі... Это правда, что вам предлагали покинуть город, и вы отказались? Нам пропонують здатися в полон. Тобто, якщо ви кажете про російську владу, про їхні заяви чи що? Нет, мы говорим про заявление нашей центральной власти, в том числе и президента Украины Владимир Зеленский, который говорил об этом на пресс-конференции. Ми військові. Ми виконуємо накази. Наказу покидати місто не було. Наказ один – обороняти місто. Цей наказ з 24 лютого. З 24 лютого по цей день ми виконуємо наказ щодо оборони Маріуполя. А вы сейчас коммуницируете с центральной властью, обращаетесь к ним, что говорят отсюда? Звісно, так, поступають дзвінки як від нас до них, так і від них до нас. Вони цікавляться ситуацією, обстановкою. Вони кажуть, що вони роблять все можливе для того, щоб евакуювати цивільних, евакуювати... це пріоритет. Всі повинні розуміти, що воювати в той час, як тут знаходяться малі діти, надзвичайно складно чисто з моральної сторони. І ми дуже хочемо, щоб їх евакуювали чим пошвидше. Ми просимо, евакуювати поранених в першу чергу, а потім, якщо буде рішення та буде політична воля на те, щоб евакуювати тих хлопців, які достойно воюють весь цей час, це було б дуже правильно, на мою думку. Я вважаю, що ті оборонці гарнізону зробили можливе та неможливе для того, щоб залишитися в живих. Для того, щоб обняти свої родини, якось так. Нам обіцяють, нам говорять про те, що вони роблять все можливе для того, щоб вивести і весь гарнізон звідси. І ми насправді хочеться вірити в те, і хочеться вірити, що весь світ теж розуміє, проти кого ми воюємо та для чого ми воюємо. Тому що ми воюємо не тільки забезпечуючи життя, не просування в глибину території України, а і життя інших цивільних в інших країнах.
Действительно, мы видим очень много попыток мировых чиновников наконец решить этот вопрос, чтобы эвакуировать раненых и гражданских с Мариуполя. Вот только недавно в Киев приезжал генсек ООН Антонио Гутерриш. Он встречался до этого с Путиным. Мы знаем о попытках президента Турецкой республики Реджепа Таипа Эрдогана эвакуировать людей с Мариуполя. Вот если бы у вас сегодня была возможность обратиться к президенту Турции, що би ви йому сказали? Я би сказав, що я насправді захоплююся його народом. Я захоплююся народом Туреччини. Я прошлого в 21-му році був в Туреччині, і я замітив, що це люди, що це нація, яка поважає своїх, по-перше, батьків, в яких дуже поширені сімейні цінності. Да? Сім'я – це для них дуже важливо. А також в них велика повага до воїнів. Я би хотів сказати президенту пану Ердогану, що вони скоріш за все, єдиний гарант в Чорноморському басейні. І він повинен розуміти, що всі ті порти, які зараз заблоковані в Чорному морі, і які знаходяться заблоковані на території Азовського моря, це безпека не тільки, це несе небезпеку не тільки Україні, це несе небезпеку і цілому світу, і Туреччині в тому числі. Я захоплююся діями Туреччини щодо їхніх військових та їхніх солдат. І я впевнений, що він зробить все можливе для того, щоб мої хлопці, які воюють тут, на території Маріуполя, були евакуйовані з цього місця, тому що всі ті вчинки, які вони зробили, всі ті подвиги, які вони зробили, як мінімум заслуговують на повагу. І ті військові повинні мати шанс добратися до своїх рідних та близьких. Правильно ли я понимаю, что вы говорите о некой операции «Экстракшн», да, по аналогу операции в Дюнкерке в 1940 году? То есть как вы это видите, как вы выстраиваете вот эту концепцию, эту конструкцию, эвакуацию людей? Как это может произойти? Я бачу це двома шляхами. Це варіант море, і це варіант суходіл. Так? Тобто це логістична операція насправді. Її не важко построїти, так? Її не важко спланувати, але для цього потрібні гарантії. І я вважаю, що російська сторона в дійсності поважає президента Туреччини, поважає сильних лідерів. І я думаю, що саме така позиція президента Туреччини, яка би змогла прогарантувати вивіз цивільних або ж поранених військових та просто військових, могла би мати місце. Це евакуація на територію Туреччини, а з території Туреччини уже на територію України. Я вважаю, що це цілком реально. І я думаю, що не тільки президент Ердоган цим повинен займатися. Я думаю, що якщо б була б коаліція світових лідерів, яку би міг очолити президент Ердоган, вона би врятувала тих хлопців, які знаходяться тут. А скажите, вот по времени, насколько быстро это должно произойти? Насколько мы находимся в серьезном цейтноте, если мы говорим о раненых, которые там находятся? Сколько они еще в таком положении могут продержаться? Сколько у нас есть времени? Поки я з вами тут говорю, я думаю, що за цей день декілька поранених помре. Ми не маємо можливості надати їм всю необхідну допомогу. У нас надзвичайно мала кількість медикаментів, в тому числі обезболюючих, які вкрай необхідні дуже важким пораненим. У нас немає можливості проводити складні операції, які проводили наші хлопці та дівчата, медики. І це дуже важливо.
Ну, ми ще готові триматися. Ми ще готові триматися деякий час, і у нас немає іншого виходу. Я кажу, що в полон ставатися ми не збираємося. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, пане Святославе. Бережіть себе, будь ласка, тримайтеся. Ми з вами. Сагонс. Дуже дякую за підтримку. До побачення. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава. Святослав Паламар був з нами на прямому зв'язку. Позивний Калина, заступник командиру полку Нацгвардії Азов, прямо з Мариуполя. Он призвал Турецкую республику и непосредственно президента Турецкой республики Реджепа Таипа Эрдогана к немедленной эвакуации раненых гражданских и военных с Мариуполя, которые находятся на промзоне Азовсталь. И, как сказал пан Святослав, у нас практически нет времени. То есть с каждым днем погибают все больше и больше украинских защитников и граждан Украины в Мариуполе, который уже на протяжении 2 месяцев героически сопротивляются российскому фашизму. Оставайтесь первым крымско-татарским. Куршкенч.